Уродині юздвюків вишивають всі. Бабуся, донька і онука разом створили біля сотні виробів. Пані Надія зізнається, захоплювалась в'язанням, але від подруги перейняла любов до вишивки. Вчилася вже у дорослому віці поетапно, одночасно з внучкою. Відтоді вже вишила сорочки майже всій родині. Вже і Оліна перша блузка, потім Настіна, потім тьотіна Русланина в Красноярськ поїхала моя блузка, сестра моя там живе, потім Ірі. Дочці старші. Потім пішли чоловічі сорочки. У родині вишивають, коли є час. Рушники, серветки, сорочки і навіть ікони. Над деякими виробами Ольга Юзюк працювала по 2 роки. Каже, сорочки створювати не вміє. Захоплюється вишивкою бісером. Робить намисто та браслети в українському стилі. А ще вишиває рушники. Вишивала під ноги. Собі. Собі. На щастя, на долю. Цей рушник нікому не дам, тому що він іменний, він з ініціалом. Юзюк Віктор. І Оля Хутка. Оля Хутка. Внучка Анастасія вже кілька місяців вишиває собі сукню, візерунок маки. Про таке вбрання мріяла давно. У планах – вишити собі весільну сукню, а чоловіку – сорочку. Анастасія впевнена – вишиванка або плаття з вишивкою має бути у кожної дівчини. Рівнянка має їх декілька. Вдягає не лише на свята, а й на екзамени. Один раз постирала якраз українська література, мабуть, була. Якраз от такий предмет, і я прийшла без вишиванки. Я так переживала. Сиділа мене аж всю трусила. І бабушка ж перед цим теж переживала, бо ж як без вишиванки на екзамен, ну ніяк, але здала. Добре, що Кобзаря читала дуже часто. У всьому світі вишиванка асоціюється з українцями. Кожному регіону була притаманна своя техніка і стиль вишивки. На Рівненському Поліссі переважали червоні кольори серед фігур ромби. Сорочка з вишивкою вирізанням, сорочки з вишивкою заволікання, сорочки з вишивкою гладь. Зараз, як правило, вишивають однією технікою хрестик. Ну, ще зустрічаємо гладь. А було щонайменше 9 технік, які ми вишивали, і найскладніша з них та, коли робилися, обшивався клаптик тканини, а потім прорізувалися дірочки ножем. Називається ця техніка рись вирізування. Це типовий візерунок для Рівненського Полісся. Додає, колись жінки вишивали вечорами, не маючи схем. Все тримали в голові і створювали шедеври. Нині автентичних, старовинних вишиванок майже не лишилось. Ті, що є, коштують великих грошей. Але перейняти колишні техніки, візерунки, мотиви – можливо. Головне – мати бажання. Коли ми в Рівне виходимо на вулиці, я зразу бачу стару сорочку, бо я бачу в ній життя. І я бачу візерунки 100 разів перекопійовані, вони для мене мертві, вони для мене нічого не говорять. А ці сорочки, вони промовляють, коли ти будеш дивитися на неї довго, ти почуєш і пісню, ти побачиш і пейзаж, хоч чисто геометричний візерунок, так? Ти на ній все побачиш, ти побачиш душу тої людини, яка її вишивала. У 2011 році Рівне побило вишиваний рекорд. На центральний майдан прийшло 6570 людей у вишиванках. Рівняни про свято не забули, але сьогодні вдягнули її не всі. Корективи вніс карантин, а також прохолодна погода. На свята всі національні українські. В ньому комфортно, це наше національне Рівне. Тим часом у родині юзюків сьогодні не лише вдягнули вишиванки, а й спекли смачний пиріг. Його теж створили з орнаментом на честь свята. Вишивати можна не тільки по матерії, вишивати можна і на тісті. Оце моя сьогодні вишиванка. З святом вас вітаю. Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.